Файному ранку продовжуємо розповідати вам про важливі події в області. З початку доби рівень води на Дністрі на гідрологічному посту Заліщики піднявся на 36 сантиметрів і становить 569 сантиметрів. Ця цифра не перевищує критичний рівень підйому. Вода могла б вийти на заплаву, тільки якщо б піднялася ще на метр. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення обласної державної адміністрації Ярослав Скалецький. Зазначу, підйом рівня води на Дністрі очікують до 28 липня через інтенсивні опади, які уже були і які ще прогнозують найближчими днями синоптики обласного гідрометеоцентру. Цієї доби лікарі швидкої в області 426 разів виїжджали на виклики, у Тернополі – 152 рази. Госпіталізували в обласному центрі за добу 48 людей, а за ніч – 23. Бригада медиків виїжджала у Монастириськах на допомогу 64-річному чоловікові, якого вдарило струмом на робочому місці. Травми були несумісні з життям, він помер до приїзду швидкої. Щодо решти викликів, то лікарі надавали допомогу хворим, у яких були розлади серця, шлунково-кишкового тракту, підвищення температури тіла та підвищення або зниження артеріального тиску. Про це повідомила старший лікар зміни Марія Вовчук. Близько третьої ночі на вулиці Збаразькій у Тернополі поліцейські затримали громадянина 1978 року народження. Під час поверхневої перевірки у нього виявили таблетки невідомого походження і зелену подрібнену речовину, схожу на наркотичну. Чоловіка доставили до відділку поліції, таблетки і речовину патрульні вилучили і передали на експертизу. Про це повідомила речник патрульної поліції Тернополя Оксана Смільська. Цієї доби на Тернопільщині сталася одна пожежа. У селі Млинівці Кременецького району загорілася господарська будівля. Вогонь охопив площу 60 квадратних метрів і знищив покрівлю, перекриття, вікна та двері будинку, а також речі домашнього вжитку. Працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій загасили полум'я і врятували від вогню сусідню господарську будівлю та житловий будинок. Причину пожежі і матеріальні збитки встановлюють. Також цієї доби в області виявили 4 вибухонебезпечних предмети часів Другої світової війни. Один із них у селі Верняки з Баразького району – це артснаряд калібром 88 мм. І поблизу села Мозолівка під Гаєцького району на узбіччі польової дороги виявили 3 артснаряди калібром 76 мм. Їх знешкодять у безпечному місці. Про це розповіла речник пожежної рятувальної служби Ірина Крупа. Від сьогодні у Тернополі на вулиці Кульчицької частково обмежать рух транспорту на ділянці від вулиці Коперника до бульвару Тараса Шевченка. Там проводитимуть капітальний ремонт дороги, замінять асфальтобетонне покриття проїжджої частини, інженерні мережі і на пішохідних ділянках вкладуть гранітну бруківку. За сприятливих умов ремонт планують завершити до 25 серпня. Про це поінформувала прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Деякі приміські потяги, які проходять через станцію Тернопіль, відмінили через проведення ремонтних робіт на залізничній магістралі. 28 липня не курсуватиме поїзд «Тернопіль-Іване-Пусте», а 29-го – «Тернопіль-Ходорів». Про це повідомила оператор довідки Тернопільського залізничного вокзалу Катерина Ткачук. За добу у Тернополі народилося 12 діток. У перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 6 немовлят – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Про це повідомила медсестра Мирослава Кулинич. І у перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, також народилося 6 діток, але 2 хлопчики і 4 дівчинки. Про це повідомила акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І жителі
Жителі Тернопільщини вже можуть реєструватися на участь у масових змаганнях з бігу і плавання, які пройдуть 1 і 2 вересня у Тернополі. Естафету «Гонка нації» проведуть 1 вересня у гідропарку Топільче. Очікують близько 500 учасників з усіх регіонів України. Вони змагатимуться у спринті з перешкодами. Розпочинається забіг о 10-й годині. Участь можуть взяти як початківці, так і досвідчені спортсмени. 2 вересня охочі зможуть долучитися до змагань з плавання на Тернопільському ставі, які стартують о 9-й годині. Учасники долатимуть дистанції 500 метрів, 1000, 2000 або 4000 метрів. Долучатися можуть особи віком від 18 років. Зареєструватися треба до 29 серпня на сайті змагань www.racenation.ua. Про це повідомила прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. І на цьому у мене все, а далі наш ефір продовжують наші ведучі. Дякуємо.